Цьогоріч Тячів відзначив 674 роки. Це місто з давньою історією та багатою культурою. Перша згадка про нього в документальних джерелах датується 1329 роком. Зараз громада активно розвивається, а місцева земля народила чимало видатних закарпатців. Урочисто зустріли особливий день на головній площі. Ідея нашого свята сьогодні, звичайно, вже відзначення Дня міста 694-ї річниці від першої історичної згадки. Вона має більше такого благодійного і патріотичного характеру. В рамках урочистої частини в нас відбувалися такі моменти, як відзначення почесного громадянина Тячівської територіальної громади. Посмертно, на жаль. Таких у нас було 6 героїв. Раніше особливий день для Тячева святкували з розмахом. Проте зараз, у зв'язку з повномасштабною війною, відзначили скромно. Ви знаєте, що попередні дні, такі святкові дні, ми відмічали музикою, танцями, іграми, конкурсами. Ну, на жаль, ситуація, яка є в Україні, не дозволяє нам цього робити. І це свято було як дань тим, хто сьогодні на війні, дань тим, хто, на великий жаль, у нас є таких 13 хлопців, які загинули на цій війні. І всім благодійникам, волонтерам, всім добрим людям, хто долучається сьогодні до перемоги. До свята долучився, як завжди, щорічно Василь Васильович Петьовка від імені громади, складаю йому щиру подяку за те, що завжди прислухається. 13 військовослужбовців, що віддали за Україну життя, нагородили відзнаками почесного громадянина міста посмертно. А їх родинам вручили цінні подарунки від імені народного депутата України Василя Петьовки. Також цінні пакунки від нардепа отримали старожителі міста та призери олімпіад і конкурсів різних рівнів. Молар Ганна Іванівна з села Тячівка. Нагороду Ганні Іванівні вручає міський голова Іван Ковач та помічник народного депутата Михайло Штевко. Героями пишається місто і вся країна, а їх вчинки заради держави не будуть забуті. Я дуже вражена, що так сьогодні відбувся таке свято, відбулося, дякуючи нашій владі, міському голові, що дбає про це все, бо потрібно, дуже приємно, що пам'ятають воїнів загиблих, які віддали своє життя. Тячівці кажуть, пишаються рідним містом і тим, що навіть в умовах повномасштабної війни вдалося створити свято, дізнатися більше про талановитих містян та поділитися щирими емоціями. Я люблю своє місто і за те, що воно дуже гарне, тут багато чого інтересного є, можна погуляти, можна покататись усі. Я дуже люблю своє місто, тому що воно дуже гарне, тут дуже багато різного. Я дуже люблю своє місто, тому що тут дуже красиво і дуже багато всяких магазинів і кафе. Я дуже люблю своє місто, тому що я ним пишаюся і воно дуже гарне. Також у рамках Дня міста було організовано патріотичну ярмарку та майстер-класи для дітей.